можна, бо мені здається, що діти що далі, то більш хворобливі, більш слабшого здоров'я. Нічого не кращується, мені здається, що погіршується. Ситуація, нічого нема кращого. Всіх діток, як перевіряють школу, так, то немає ні одної дитинки здорової. Кожної дитини зоб. Це вже тонзиліти, зоби. Це говорить про те, що наслідки Чорнобильської катастрофи. І нічого тут не покращилося. У селі 31 дитина інвалід. Це ж говорить про те, що Чорнобиль своє дав, дає і буде давати. В неї вроджена вада серця, театрада хвало. Це говорить про те, що це наслідки Чорнобильської катастрофи. Ну, а що остається нам робити в селі, так? Не їсти молока. Якщо наші діти не будуть пити молока, то це що, рахіт, гіпотрофія? Ці дітки будуть ще більш ослаблені. Вміст накопичення організму цезію, що впливає, має на увазі це за рахунок, називається дарів лісу, грибів, ягід. Це основне, що є. Так само тут пройдеться з цим контролем, хочу сказати. Особливо, я говорю, це чорниці і гриби. Дуже велике накопичення. Ну, відповідно, не мале. Бо це найбільше процент, де враження йде нам за рахунок чорниць, грибів, а третій йде молоко. Коли да, трошки страшнувато, ну да, гриби на вигляд смачні, так само як і молоко. Ну все ж таки десь там в глибині душі є якась боязнь того, що воно завдасть тобі шкоди і це приведе до дуже складних наслідків.